телескоп Хаббл, який є спільним проєктом Національного управління з аеронавтики й дослідження космічного простору США, National Aeronautics and Space Administration, NASA, та Європейського космічного агентства, European Space Agency, ESA, зробив знімок галактичного кластера, Able 2813, також відомого як Echo 2813, на світлині серед крихітних точок, спіралей та овалів, які є галактиками, що належать до скупчення, є декілька чітких фігур у формі півмісяця. Ці зігнуті дуги світла є яскравими прикладами явища, відомого як гравітаційне лінзування.